надам слово секретарю установчих зборів, а далі безпосередньо вже представнику міністерства, який озвучить звіт, який отримали від по системі по проведенню виборів. Вітаю вас, шановні друзі! Слава Україні! На минулих зборах, коли ми збирались 28 лютого, у нас було зареєстровано 146 делегатів. Ми зробили перерву до сьогоднішнього дня. І на сьогоднішній день зареєстровано 93 делегати. Отже, вважаємо збори легітимні і можемо приступати до роботи. Надаю слово Оксані Гаврилюк, представник Міністерства у справах ветеранів. Усім доброго дня. Сюди мене делегувала міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. Вона зараз знаходиться на засіданні Кабінету міністрів, тому, власне, присутня тут я. Ну, найперше передам її слова щодо сподівань на конструктивну роботу під час установчих зборів, а, власне, на подальше формування громадської ради, тому що ви знаєте, що Міністерство у справах ветеранів зараз проходить процес свого становлення. Ми зараз сподіваємося, що найближчим часом вже буде призначено держсекретар, і ми зможемо оголошувати конкурс на заняття посад в міністерстві. І, власне, зараз діяльність громадської ради є вкрай важливою. Тому ми сподіваємося, що ви всі розумієте, наскільки бути сьогодні конструктивними, і, власне, можна безкінечно так звано качати цю ситуацію, але це нікому не потрібно і нікому не вийти. Міністерство у справах ветеранів отримало звіт-аналіз щодо рейтингового інтернет-голосування 28 лютого 1 березня від громадської організації «Електронна демократія». Я вам скажу, що ми погоджуємося з результатами цього звіту, і основні моменти я готова вам доповісти щодо перебігу і результатів цього голосування. Голосування тривало, як ви знаєте, з 15.00 28 лютого 2019 року до 15.00 1 березня 2019 року у нас на сайті Міністерства у справах ветеранів. Цей звіт є для службового користування, тому я можу вам оголосити лише деякі такі важливі моменти, які підтверджують легітимність і законність і успішність цього голосування. Тому почну з географії відвідувачів. За даними сервісу Google Analytics, географія відвідувачів фінальної сторінки голосування була наступною. З загальної кількості голосуючих 18503, і це 98,01% голосували з території України. Були там моменти оголошення стосовно якихось голосувань зі території Російської Федерації. За звітом це 0,08%, тобто дуже-дуже маленький відсоток, який не впливає ніяким чином на результати голосування. Тобто 98% 0,1% – це було голосування відвідувачів з IP-адрес, які знаходяться на території України. Якщо брати карту по регіонам України, шкода, що тут немає картинки, аби вивести, тут чітко видно, можливо, потім підійти, то я вам покажу, що голосування відбувалось абсолютно на всій території України, в усіх регіонах. Це не було централізовано з якихось окремих міст чи з якогось одного. Карта чітко показує, що голосування було з усієї території нашої держави. Знову ж таки, в звіті по розбивці по регіонах зазначено, що найбільша кількість голосуючих була в Києві. Це 9459 осіб, це майже половина, 50%, 48 з копійками. Далі йде Дніпропетровська область, в Харкові майже 1000, Львів майже 1000, Київська область майже 800 і так далі, і тому подібне. Були якісь спекулятивні моменти, як на мене, в онлайн інформаційному просторі щодо голосування з Луганської області, значить, повідомляю вам, що з території Луганської області проголосувало 186 осіб. Це 0,95% від загальної кількості голосування.
Щодо проблемних моментів в голосуванні, так, вони були за результатами звіті видно, але вони були впродовж двох періодів. На самому початку голосування 28-го і впродовж там буквально однієї години 1 березня. Тобто 22 години впродовж голосування люди могли голосувати. Якщо хтось не зміг оці 2 години за добу проголосувати, у них було 22 години решти для того, щоб здійснити голосування за кандидатів. Я на сам кінець, перш ніж передати Володимиру Фрунзе слово щодо технічних моментів голосування, хочу зазначити, що у Міністерства у справах ветеранів у цьому звіті є інформація щодо накрутки голосів. Кожен, хто ставив галочку про те, що він погоджується з умовами голосування на сайті у Міністерства у справах ветеранів, погоджувався з тим, що у випадку накрутки голосів з однієї IP-адреси за того чи іншого кандидата, він може понести відповідальність. Відповідальність за втручання в IT-комунікації передбачені кримінальним кодексом. НАБУ пішло таким шляхом, вони всю інформацію щодо накрутки голосів передали до правоохоронних органів. Тому в Міністерстві у справах ветеранів в подальшому буде прийматися рішення щодо передачі такої інформації відповідно до правоохоронних органів. Дякую вам. Шановне товариство, я можна питати? Секунду. Добре, ми переходимо до наступного етапу, власне, відповідно до порядку проведення установчих зборів. Після проведення рейтингового інтернет-голосування впродовж 24 годин лічильна комісія на продовженні установчих зборів має доповісти підрахунок голосів відповідно до відкритого протоколу, який всі бачили, всіх був доступ розміщений безпосередньо на тому ж на тій же сторінці, де відбувалося голосування. І я прошу тоді представника лічильної комісії доповісти по підрахунку голосів по протоколу. Вітаю, шановне товариство. У нас є перша частина протоколу, складена секретарем. Я не бачу тут зафіксовано, що лічильна комісія мала саме протягом 24 годин оприлюднити результати. Це перше. Я перепрошую, можна? Я вислухала уважно вас і представника міністерства. Дуже дякую. Отже, шановне товариство, повідомляю вам, як голова лічильної комісії, нагадаю, що на попередньому засіданні було обрано 13 членів цієї лічильної комісії. І вчора, 5 березня 2019 року, у нас відбулося засідання, на якому було присутні, на якому були присутні 12 членів лічильної комісії. Отже, зважаючи, лічильна комісія провела підрахунок цифр та комбінацій, умовно названих розробником громадської організації «Електронна демократія» голосами. Так само вони у нас, ці цифри, були розташовані де? На екрані комп'ютера. Тобто, якщо ми говоримо в цьому форматі ми продовжуємо з вами і звітувати. Ми цей перелік додали, перелік цифр і чисел, як додаток до того протоколу, який вчора підписали 12 членів лічильної комісії. Однак, ми провели і обговорення, не тільки підрахунок, але і обговорення, оскільки ви пам'ятаєте, після першого засідання у нас була прес-конференція. От, і ми зафіксували там, що ми будемо чітко слідкувати, як власне це все відбувається, ну, в межах своїх повноважень, звичайно. Отже, ви проводили і обговорення. Після обговорення членами комісії, лічильна комісія дійшла висновку, що розробник системи або платформи рейтингового... Можете першу частину? Ще раз.
Можна я закінчу, а ви потім будете додавати свої зауваження. Можна? Дякую. Отже, після обговорення членами комісії, рішення комісія дійшла висновку, що розробник системи або платформи рейтингового голосування за кандидатів до складу Громадської ради Міністерства у справах ветеранів України, громадська організація «Електронна демократія» технічно не може забезпечити доступ до волевиявлення громадян, які проживають на території України. А також на підставі викладених аргументів лічильна комісія вважає систему інтернет-голосування такою, що містить в собі можливості впливу на процес голосування та фальсифікації результатів, не може забезпечити прозорості і не може вважати способом визначення рейтингу кандидатів до громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів. В тому числі лічильна комісія на підставі пункту 7 постанови 996 Кабінету міністрів України від 3.11.10 року не може зарахувати результати рейтингового голосування до складу Громадської ради Міністерства у справах ветеранів України. Зважаючи на вище викладене, лічильна комісія не може прийняти та не може затвердити кількісні результати інтернет-голосування згідно додатку 1 до дійсного протоколу. Голосували за прийняття такого рішення 10 членів лічильної комісії, двоє утрималось, ну, відповідно, проти – нуль. Підписи в протоколі є, повний текст протоколу є, всі бажаючі можуть ознайомитися. Дякую. Я попрошу влучити безпосередньо додаток до протоколу зі списком те, що ви порахували. Результати. По результатам порахуйте, озвучте. Я підкреслюю іще раз. Лічильна комісія винесла рішення, яке я вам озвучила. Той додаток, я прошу не перебивати. Лічильна комісія, нагадую, це не я одна, а 13 членів. Це раз. Які були обрані разом тут на першому засіданні. Ми оголосили своє рішення. Ті цифри ми не вважаємо голосами. Адже на сайті громадської ради в правилах написано, в правилах що написано? Кожен громадянин, який проживає на території України, має право проголосувати. Будь ласка, надайте комісії докази, що голосували саме громадяни, а не вибачте 12-річні діти, які проживають на відомо де. Дуже дякую. Дозвольте, Дозвольте. Давайте не перетворювати там без емоцій, да? Тобто лічильна комісія не змогла порахувати протокол з підставою по цифрам, да? Я перепрошую зафіксувати. Якщо голова буде перекручувати мої слова, то я нагадую, що тут фіксується все на відео і все зафіксовано в протоколі. Дуже дякую. Добре. Тоді я передаю слово попередньо технічному спеціалісту Володимиру Плюмсу. Так, оскільки я нагадую, що я не є кандидатом, не є членом виконавчих зборів, і не претендую на місця в цій громадській раді. Але оскільки лічильна комісія внесла нашу організацію як особу в протокол, я вважаю, що ми маємо це прокоментувати. По-перше, вчора вночі, першій ночі, на адресу електронної демократії надійшов електронний лист з запитом на певну інформацію. Це не був правильно оформлений запит, це був особистий лист голови, а не рішення лічильної комісії. Менше з тим, для того, щоб, не дивлячись на ці порушення, піти на зустріч, ми запропонували зустрітися з лічильною комісією для того, щоб пояснити, надати цю інформацію, яка їх цікавить. У відповідь нам повідомили, причому повідомила одноосібно голова, я не розумію, це її особисте рішення чи рішення всієї лічильної комісії, що лічильна комісія вислуховувати нас не бажає. Відповідно, я роблю висновок, що сам запит, який присланий у першій годині ночі, що саме засідання лічильної комісії, не бажало отримувати від нас ніяких коментарів і розглядати позицію лічильної комісії щодо того, що ми чогось не додали або їм не вистачило, я далі коментувати не можу. Якщо є питання по суті голосування, я дуже прошу, щоб ми їх сформулювали, щоб ми не перетворювалися на балаган,
сформулювали по порядку питання, і я буду в межах своїх компетенцій готовий на них відповісти. Дякую. Дозвольте питання, що рука буде? Будь ласка, присядьте і підніміть руку, будь ласка, ті, хто хочуть виступити. Друзі, будь ласка, секундочку. Будь ласка, присядьте на своє місце. Друзі, я вас дуже прошу, алло. Друзі, будь ласка, давайте будемо всі коректні і спокійні, я вас прошу. Не встаємо, не підходимо до ось сюди, до цієї зони. Кожен має право вислатись, говорити. Давайте не будемо чинити тиск, я вас прошу. Добре? Прохід вільний, тільки лічильна комісія. Все, дякую. Добре, тепер питання безпосередньо. До лічильної комісії у мене наступне питання. Ви сказали, хто виступає? Будь ласка, Медведько Андрій, спілка ветеранів війни з Росії. Медведько. Питання наступне. Як так вийшло, що ви кажете, що, ну, якщо ви просите надати докази того, що неспецифіковане голосування, ну це бред, тому що є навіть в законі презумпція невинуватості, якщо у вас є якісь думки, що щось специфіковане, то ви маєте надати ці докази. Ніхто не має надавати докази там правдивості, це бред. Це по-перше. По-друге, що значить, ну, ви не визнали голосування, на підставі чого? Мені це не ясно. Ви можете конкретніше сказати? Тому що, якщо ви знаєте, що система не може здійснити, наприклад, об'єктивне голосування, то на що ми голосували, на що ми задовбували людей, там 3-600 людей за мене, наприклад, віддали голос і так далі. Як так може бути? Чому ви зарані це не сказали, навіщо був весь цей цирк? Я перепрошую, давайте будемо зберігати спокій і почерпити передати. Оскільки пан Володимир апелював до мене попередньо, Володимир Фльонс, поясню ситуацію щодо пояснень. Дзвінки мені розпочалися від пана Віталія конкретно в суботу ще, це раз. Просто прошу не перекручувати і, вибачте на слові, не обігувати. Це перше. Дзвінки почалися ще в суботу. Наразі ми вирішили написати цього запита вам і відправили, мені здається, що це було десь в годині об 11, але не суть. Так, з моєї електронної пошти вам на пошту, яка вказана на вашому, на вашій сторінці офіційній вашої громадської організації, оскільки юридичних даних, там, де ви знаходитеся, ми не мали, я направила туди лист. Але вранці, 5 березня, я його продублювала за моїм підписом у Viber, на що отримала від вашої помічниці Ганни, у мене це зафіксовано, скріном, те, що вона це отримала і направила до вас. Я просила там роз'яснити. Власне, цей лист у мене є, я можу кожному показати або зачитати. На що Ганна знову ж таки відповіла тим же самим запитанням. Коли будуть збори лічильної комісії, де і як? На що я повідомила, що лічильна комісія має намір зібратися без сторонніх осіб. Дякую. Тепер стосовно вашого питання. Ви мені закидаєте якісь докази. Наразі я, як голова комісії, повідомила вам про рішення, те, яке приймалося 12 членами лічильної комісії. Єдине, що я хочу вам пояснити, що тут іде мова про громадян, тобто під час голосування, про громадян України, тобто про громадян, які проживають на Україні. Ви хочете, щоб я будь-які цифри або ми в Україні. Перепрошую. Якщо вам потрібні відповіді, якщо ви просто хочете мені щось запитати, будь ласка. Але я відповідаю на запитання. Ви готові вислухати? Я відповідаю на запитання. Отже, я вам ще раз повторюю. Лічильна комісія не має підстав оголошувати ці цифри, як голоси. Все.
Я пояснила на основі чого. Це немає не надані докази, що голосували громадяни України. Все, крапка. Я вичаю, чоловіки, у вас голоса дуже потужні, в мене децибели не такі, давайте будемо трошки тихіше. Скажіть, будь ласка, у мене запитання не лише до голови лічильної комісії, а взагалі до лічильної комісії. Вчора ми всі побачили ролик, так, він поширювався інтернетом, де йшла, зрештою, прихованим голосом, який ми не можемо вважати як доказ. Ми розуміємо це, але лунали певні речі, які хтось проаналізував, маючи досвід в, я так зрозумів, програмуванню і в аналітиці, відповідно, інтернет-голосування. У мене питання до лічильної комісії. Скажіть, будь ласка, чи ви аналізували це відео? Тому що коли йде поширення такої інформації, її треба аналізувати. Ми її не маємо права приймати як докази і не маємо права відкидати. Ми маємо проаналізувати. Скажіть, будь ласка, чи хтось аналізував на правдивість дані матеріали? Я можу вам сказати, що протягом з 1 березня по, власне, 5 березня вечір до нас надходило дуже багато скарг. От ми проводили в межах, знову ж таки, наших повноважень цю аналітику. Отримано вже два звернення, листи до громадських організацій, власне. Зараз одну хвилиночку. Холодний я. Просто докази. Є докази. Перепрошую. Значить, ми маємо два відкритих листи наразі. І вони зараз іще надходять від інших громадських організацій. Я прошу не коментувати, лічильна комісія просто це все фіксує. Ще раз закликаю вас до поваги. Отже, я можу зачитувати ці відкриті листи, якщо ви бажаєте. Якщо ні, не бажаєте. Добре, давайте так. У кого буде бажання, будь ласка, ви можете ознайомитися і не просто ознайомитися, а і так само підписати, погодитися під цим зверненням. Давайте все ж таки дотримувати порядку, да? Ну і в принципі я порадив лічильній комісії все ж таки не перекручувати свої обов'язки, і якщо виникають питання по голосуванню, то відповідно ці питання мають бути надані міністерству. Перепрошую, я закінчу. Я головуючий на установчик, тому попрошу не перебувати. Дякую. Далі, так, Леся, в тебе було питання, так? Пані голова лічильної комісії, дуже прошу вас озвучити повноваження. Я вважаю, хто виступає. Леся Василенко, голова громадської організації юридичної сотні. Я не знаю, вибачаю. Ну, Леся Василенко. Я би дуже попросила для всіх присутніх озвучити, зачитати повноваження лічильної комісії, тому що і ви, і присутні в залі звертаєтеся до того, що за межами повноважень. Давайте просто відкриємо документ, в якому зафіксовані повноваження лічильної комісії, і зачитаємо їх. І всі будуть на одній сторінці, всі будуть розуміти, що є повноваженням, що є неповноваженням. Так, ви ж лічильна комісія, ви ж голова лічильної комісії. Можете, будь ласка, зачитати? Так, зачитайте ваші повноваження, будь ласка. Ну, я вас прошу, це звернення. А я прошу вас зачитати мої повноваження. І що далі? Вибачте, ви обирали лічильну комісію, ви не знаєте повноважень? Будь ласка, якщо по суті питання бачите. Ну, давайте, я відповім, да? Ну, відповідно, при... Я прошу вибачення. Секундочку. Ні, я вже держу руку полчаса, у мене зараз рука отпадет, реально. Ну я вже держу руку, чому я держу руку? А не вихожу, не вибігаю. Я перепрошую, як можна до вас звертатись? Володимир,
ви коли на початку всього, що відбувалось, презентували свою систему, ви чітко визначили, що буде робити рахувальна комісія. Регламент ви визначили. Будь ласка, надайте відповідь всім пановам щодо повноважень лічильної комісії. Дякую. Ще раз, це питання не до мене. Повноваження лічильної комісії визначено в постанові 996 і полягає в... Послухайте. І полягає в підрахунку голосів. Крапка. Давайте я зачитаю всі. Дайте слово. Дайте слово. Я попрошу не перебивати. Дякую. Давайте тишу, дякую. Коли подавали документи, спочатку читали. Повідомлення про проведення установчих зборів громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів, де безпосередньо визначено порядок проведення установчих зборів. Відповідно до порядку щодо лічильної комісії, ну, перше згадується, коли вона обирається, друге, після перерви лічильна комісія доповідає про результати рейтингового інтернет-голосування. Обраними до складу громадської ради за результатами рейтингового інтернет-голосування вважаються кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів. Відповідно до порядку проведення установчих зборів. Доповідайте. Це ваші повноваження. Що чим ви будете апелювати? Ви відказуєте стосовно Качалова, не пройде. Пройде. Так. Тепер питання, будь ласка, по суті. Сергієвський Володимир, Рада ветеранів АТО, міста Києва. Ну, по-перше, хочу побратимам, по сестрам звернутися до вас, охолоньте. Це перш за все жінки. По-друге, сухий розрахунок. Сухий. Ніяка лічильна комісія не може бути вище за народ України. Це по-перше. По-друге, якщо брати сухий розрахунок, перше, ваші повноваження, озвучте, будь ласка, перше. Друге, на чому базуються ваші висновки, як лічильної комісії? На здорово. Факт, які факти? Дякую. Дякую. Це постанова. Дякую за запитання. Я абсолютно не зобов'язана тут зараз вам розповідати про мої повноваження. Ви хочете перетворити це на балаган, а потім слухайте мою відповідь. Ви всі обирали лічильну комісію. Пан Володимир розповідав про повноваження. Не треба відволікати зараз ситуацію в інший бік. Ласка, якщо вас цікавить, я вам сказала, що лічильна комісія не має абсолютно ніяких підстав зараховувати ці цифри і числа як голоси. Доведіть, будь ласка, що це голоси. Я, наприклад, і так само інші члени лічильної комісії, їх 13. Будь ласка, я зараз передам мікрофон одному із членів лічильної комісії. Чекайте, що ти береш? Доброго дня. Дайте мікрофон. По черзі питання. Це член лічильної комісії. Друзі, жінки охолонули, просимо чоловікам послідувати за нами. Дякую. Друзі, я зрозуміла одне питання до лічильної комісії. Перепрошую, дві секундочки. Так, зараз вам передам. Але я думаю, доречно попросити, прийшов той час, попросити голову лічильної комісії зачитати їхній протокол. І чим вони аргументувались, коли прийняли чи не прийняли. Ви ще хочете доповнити? Доцент Київин, ЦК АЗОВ, теж член лічильної комісії. Ми на вчорашніх зборах лічильної комісії піднімали три питання. Я прошу голову
озвучити їх прочитати. І да, прочитати, і тут ті голоси, як ми проголосували. Дякую. Все повністю, будь ласка, так, це буде правильно. Протокол засідання вечірньої комісії установчих зборів кандидатів громадської ради при Міністерстві справ ветеранів України, 5.03.19, місто Київ. Присутні голова вечірньої комісії, секретар, члени комісії в кількості 12 членів, Маматов приєднався у 18.42. Порядок денний. Перше питання. Обговорення результату підрахунку голосів та їх кількості. Друге питання. Обговорення результату перевірки якості голосів і самого голосування. Третє питання. Прийняття рішення вечірньої комісії. Голосували про затвердження порядку денного. За 11, проти 0, утримались 0. Це на той момент, поки не підійшов пан Маматов. Рішення прийнято одноголосно. По першому питанню виступила голова лічильної комісії Фільо, говорила про результати підрахунку кількості голосів згідно оприлюдненого протоколу на сайті. Надала для ознайомлення роздруківку підрахунку рейтингового голосування та запропонувала додати результати підрахунку додатком номер 1 до протоколу. Голосували за 11, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Маматов приєднався 18.42. По другому питанню виступила голова лічильної комісії Фільо, говорила про оцінку та перевірку якості голосів самого голосування, повідомила наступне. Лічильній комісії не надані достатні докази участі у рейтинговому інтернет-голосуванні до складу громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів громадян, які проживають на території України, згідно порядку проведення голосування, розміщеному на сайті громадської ради, розробником «Геоелектронна демократія». Друге. Лічильній комісії не надано повних відкритих даних про хід рейтингового інтернет-голосування до складу громадської ради Міністерства у справах ветеранів розробником «Геоелектронна демократія». Верифікація здійснювалася за адресою електронної пошти та номером мобільного телефону. На підставі цього голосування не можна вважати персональним, оскільки участь в голосуванні може взяти будь-яка особа незалежно від віку. Одна людина може мати кілька різних номерів телефонів та адрес електронної пошти. На підставі переліку даних, комбінації цифр і букв, що розробник називає відкритим протоколом, який розміщено на офіційному сайті громадської ради, лічильною комісією простежено, що не збігається кількість з нумерацією програмою, наприклад, присвоєно 21861 послідовний номер ID, але в протоколі, наприклад, міститься лише 21852 записи. Знову ж таки, я тут хочу пояснити, що ці дані ми збирали протягом всього періоду, поки ми працювали, і оскільки я не є спеціалістом в айтішних технологіях, я до вас зараз доношу те, що ми зафіксували за цей період. На підставі переліку даних, комбінації цифр і букв, що розробник називає відкритим протоколом, який розміщено на офіційному сайті громадської ради, неможливо зробити якісну перевірку абонента або зробити вибіркову перевірку номерів телефонів абонентів. Також взято до уваги чисельні повідомлення про затримки СМС до 45 хвилин, хоча первинно нам було повідомлено до 15 хвилин, або їх взагалі не надходження. Необхідність поновлення СМС-коду до 5 разів. Також взято до уваги чисельні скарги та повідомлення про неможливість проголосувати. Восьмий пункт. Періодичне зависання системи, і не тільки, свідчить про обмеження кількості СМС до 1000 штук на годину. Або можливість наявність додаткових фільтрів чи ручного втручання в роботу системи. Про зависання СМС пан Володимир Фрунц нам відповів, що всі запитання до Google. Знову ж таки, це мені було пояснено одним із членів лічильної комісії. Тобто, можливе обмеження кількість абонентів до 22 або 24 голосів, умовних голосів, знову ж таки. Дев'ятий пункт. Порушена послідовність деяких записів протоколів. Окремі записи взагалі відсутні. Ну і по третьому питанню, на початку засідання я сьогодні оголошувала, потрібно повторювати висновки, які я зачитувала. Результат другого голосування. Результати голосування. Зважаючи на вищі викладення, лічильна комісія не може прийняти та не може затвердити кількісні результати інтернет-голосування згідно додатку 1 і до дійсного протоколу. Дякую. Ви маєте озвучити результати.
нічого не немає. Озвучити. Я перепрошую, давайте не перебувати одне одного. Ну, тут у нас знову ж таки апелювали до технічної частини, тому я надам власне можливість прокоментувати. І ще раз озвучу обов'язки лічильної комісії. Після перерви лічильна комісія доповідає про результати рейтингового інтернет-голосування. Відповідно, обов'язком лічильної комісії є підрахунок протоколу і озвучення результатів. Все, по суті, все, це результат. Дозвольте. Я дуже вдячний голові лічильної комісії, що вона чітко сказала, що вона не є технічним спеціалістом в цьому питанні. Послухайте. Я є технічним спеціалістом в цьому питанні. Я готовий це сказати. І в мене питання до голови лічильної комісії. Я як спеціаліст був готовий вам надати відповіді на питання і на коментарі. Я як спеціаліст з суботи просив про зустріч лічильної комісії про надання відповідних коментарів. Чому лічильна комісія обрала рішення проводити збори в закритому режимі? Чому діяльність лічильної комісії проводиться в закритому режимі? Я перепрошую, пан Володимир, дуже добре, що це зафіксоване, але мені здається, що хвилин 10 тому ви говорили, що ви вчора мене запрошували. Наразі зараз ви кажете, що в суботу, після того, як я... Ні, вибачте, ми з вами не спілкувалися. Лічильна комісія спілкувалася, я особисто, з Віталієм з суботи. А з ким ви спілкувалися, я не знаю. Справа в тому, що я не зобов'язана, лічильна комісія не зобов'язана з вами зустрічатися, наскільки я розумію. Я перепрошую, давайте я не буду просто перекрикувати вас. Ну навіщо ви кричите? Воду не лий тоді. Ви що мені відповісти, чи вас не цікавить моя відповідь? Я перепрошую. Я закінчу, можна? Було направлено запит, я на цей запит не отримала жодної відповіді, хоча ви могли мені його надати, правда? Але ви не надали, дякую. А ви запит до міністерства робили безпосередньо? Дивіться, два коментаря. По-перше, електронна демократія є розробником системи, але електронна демократія не проводить голосування. Голосування проводилось на офіційному сайті міністерства. Отже, тільки міністерство є володільцем цих даних, і тільки воно може бути суб'єктом про надання цієї інформації. Я не вірю, що голова не знала цього і спеціально писала запити на нас, а не на міністерство. Послухайте. Друге, я почув зараз дуже чітку позицію в протоколі про чисельні скарги. Я прошу голову повідомити кількість зареєстрованих скарг лічильної комісії. Все зафіксовано в протоколі, скарги надходять навіть зараз. Дуже дякую. Хвилинку, не треба справді забирати мікрофон. Я хочу сказати одну фразу. У нас превращається зараз це в бардак. Давайте будемо тобі раді. Тобі раді. Ви можете бути на бардак, але не відповідайте. Я перепрошую, не перебивайте одного і сядьте на свої місця. І сядьте на свої місця. Ми розглядаємо протокол лічильної комісії. Я попрошу зачитати додаток 1 до протоколу, про який йшла мова. Дайте слово, що ви вже брали. Я попрошу зачитати додаток 1 до протоколу. І озвучити конкретну кількість зафіксованих протоколів. Дайте слово на обговорення. Чоловік, дайте слово. Всі отримують слово. Всі зараз отримують слово. Всі отримують слово. Будь ласка, станьте один за одним. Всі, хто хоче виступити, всі отримують слово. На питання буде 30 секунд, але тільки в порядку черги. Дозвольте, як секретарю попросити, щоб у порядку. Друзі, хто має бажання виступити, або як? Дякую, що слухаєте, спасибо. Друзі, бажаючи задати запитання, будь ласка, вставайте так, як в нормальному цивілізованому світі, по черзі. Не по черзі, руку підняли, не бачу. Ну, вставайте в чергу, я зараз. Всі сіли на місця і підняли руки, от чому. Все, дякую. Тому питання по черзі.
Я акту член. Будь ласка, лаконічно. Я вже тримаю руку в один. Качак Юрій, на Франківщину, 166-й номер. Качак Юрій. Номер 166, Івано Франківська. Два питання, короткі, так, ні, до розробника. Система сертифікована Державною службою системи захисту інформації, вони пройшли певні процедури, які мають пройти для того, щоб бути втілені в державних органах влади. Так, ні? Вони відповідають стандартам захисту інформації, персональної... Сертифікацією займається не розробник. Сертифікацією займається не розробник. Ні, ви маєте чи не маєте питання? Ще, розробники не займаються. Ви маєте сертифікацію. Не було сертифікації, зрозуміло. Не було. Отож у міністерстві сама немає. Питання до голови лічильної комісії. У вас є експертний висновок з порушеннями під час проведення голосування? Так? Ні. Я можу фіксувати. Лічильна комісія зачитає вам протокол. Ми маємо певну кількість. Експертний висновок я вас сказав. У вас є чи ви читаєте? Немає. Лютий Володимир Іванович, голова Центру адаптації бійців, ветеранів, інвалідів, АТО та інших учасників бойових дій, скороченої НАТО. Що я хочу сказати? В більшості є недовіра до системи голосування. І не ви застосовуєте цей балаган, я рахую, що треба поставити питання про недовіру в самій системі і переголосування іншої системи. Дякую. Я нагадаю, що за проведення інтернет-голосування проголосувало 142 кандидати безпосередньо за обох голосування. Не було такого голосування. Більше 142 голосів за протокол почитай. Два питання в одному. Питання по суті, будь ласка. По суті. Два питання в одному, проголошення на перерву і все. Ні. Так. Іванов Андрій, голова спілки ветеранів АТО Олевського району. Воював складі 30-ї Новоград-Волинської бригади, позивний прокурор. Значить, я так трошки, перше, хочу що сказати. Ну зараз, наскільки мені відомі, ну неофіційні, які оприлюднилися результати, я не пройшов туди. Але я приїхав сюди подивитися в очі хлопцям, які пройшли, та дівчатам, і потиснути руку, і сказати «добрий путь». Це перше. По-друге, зараз складається таке уявлення, що лічильна комісія з 12 чоловік нівелює ті правила гри, які затверджені були тут 146 учасниками цієї зборі. І, будь ласка, давайте кожен буде виконувати свою функцію. Для тих, хто пройшов, хлопців, для тих, хто буде в цій... Ми зараз не можемо затягувати, ми можемо ще півроку не створювати цю громадську раду. Але я б цей час використав як час, коли ця громадська рада покаже, як вона працює. Ми через півроку зможемо так само зібратися і змінити кількісний чи якісний. Ну добре, якщо ні, то будемо постувати і винести вперед ногами. Це перше міністерство, яке створено на крові. І нехай вони не думають, що вони будуть такою наглядовою радою, як Міністерство охорони здоров'я чи НАБУ. Молодець. Дякую. Наступне. Басанський, номер 103. Басанський, номер 103. У мене питання до вас. Ви запит Міністерства у справах ветеранів давали про ті дані, які вам потрібні? Так чи ні? Прошу. Про всі запити, які я давала, я вже повідомила. Ви так чи ні? Куди до міністерства? Для того, щоб мені допомогли підрахувати? Ні. Дякую. Я все вам повідомила. Те, що було зафіксовано в протоколі. Слухайте уважно. Добре. Тільки, будь ласка, попрошу стати одне за одним, щоб не було так, що... Я ставала за одним. Добре, дякую. Ну, просто за вами там... Сівоха Надія, в мене питання до IT-спеціаліста, бо я не спеціаліст, якщо можна. Я задавала його вже прошлий раз, толком відповіді я так не почула, я задам його вдвоє. Скажіть мені, будь ласка, посилається на 996 постанову. Там говориться, що мають бути опублікована інформація про кандидатів за 3 робочі дні. Я задавала прошлий раз, чому кандидатів допустили
до конкурсу, в яких не опублікована була інформація. Взагалі ніяка. Ну, це питання не до ІТ-спеціаліста, а до члена ініціативної групи, але дякую зараз на його відповідь. А, дивіться, ініціативна група, я її член, і я несу так само за це відповідальність. Ініціативна група мала опублікувати скани документів тих, хто не надали. Я знаю, що ініціативна група сканувала, але я не, ну, в мене немає доступу до сайту міністерства, я не опублікую. Я знаю, що ці документи сканувалися, я не знаю, чи були вони опубліковані. В будь-якому випадку, якщо вони не були опубліковані, це моя, ну, це і моя відповідальність як члена ініціативної групи. Послухайте, це порушення підготовки публікації. Це порушення не може заборонити людині, це наше порушення ініціативної групи. За недостатність документів, ви чотирьом заборонили. Послухайте. Всі, кого були допущені до голосування, всі подали оригінали документів в папері. Чого не опубліковані, я можу передати іншим членам. Безпосередньо, кожен кандидат особисто подавав пакет, або особисто, або поштою подавав пакети документів. Безпосередньо, по всім кандидатам, які допущені до установчих зборів, було перевірено пакет документів. Кому було необхідно, надавався час на виправлення або на подачу повного пакету документів, якщо щось було відсутнє. І після цього було прийнято рішення про допуск 156 кандидатів і відповідно допущені до установчих зборів. Все. Список допущених безпосередньо опублікований разом з протоколами. Електронні форми додатково заповнювалися кандидатами. По тим кандидатам, які не змогли по якимось причинам, хоча у всіх був доступ, сформувати свій кабінет і безпосередньо додати документи, був відскановано і заповнено мінімальний пакет документів для того, щоб за них могли проголосувати. Ті кандидати, які не заповнили і не взяли там свої фотографії, якісь додаткові файли, відповідно по цим людям вже приймають рішення самі голосуючі. Дякую. Доброго дня, я Оксана Краснова, я маю питання безпосередньо до пані представниці з міністерства. Вона бачу... за пару хвилин повернеться, можете почекати і задати наступне питання. Якщо вона повернеться, ми надіємося, що так. Бо тільки почались дискусії, пані з міністра ушла. Покличте, будь ласка, в нас у такі позиції. Доброго дня всім, якраз включив попереднє запитання. Хочу надати відповідь щодо того, чиї документи були розміщені, чи не були розміщені, і чому така трапила ситуація. Я якраз той номер 155, про який, можливо, зараз йде така гаряча боротьба і дискусія. Звати мене Долгова Наталія Миколаївна. Будь ласка, майте повагу. Я маю надію, що ці в цьому залі всі друзі, а не вороги. Давайте, будь ласка, будемо поважати один одного. Я хочу прокоментувати цю ситуацію і потім задати питання лічильній комісії. Відповідно до 996 постанови, відповідно довідка в мене на руках, було подано всі документи для участі у роботі установчих зборів і потім по обранню до громадської ради. Делегувала мене не тільки моя організація, Боярська міська організація учасників бойових дій, волонтерів та ветеранів війни, а також делегувала вся Київська область загальними зборами більш ніж 40 громадських організацій. Тому ось вона я тут і представляю не тільки свою організацію, а й ветеранів всієї нашої Київської області. Це перше. Друге, щодо того розміщення документів. Чому документи не були розміщені в електронному вигляді, хоча інформація про мене була? Прізвище, ім'я було, номер реєстраційний був, посилання на сторінки були. Тут теж можуть бути питання сугубо до збою в електронній системі. Я теж могла би зараз кричати «зрада». От ми розмістили мої документи, мабуть, дуже комусь не хотілося, щоб я пройшла до складу громадської ради. Я можу задавати питання, це співпадіння, чи це, можливо, чийсь злочинний умисел. Але не маючи доказів, так як і лічильна комісія, я не можу про це говорити. Тому я хочу задати питання до лічильної комісії. Скажіть, будь ласка, в перших висновках дуже багато посилань на те, що є недостовірна інформація. Чи подали ви заяву про
порушення кримінального провадження в зв'язку з вашими висновками? Якщо так, то скажіть, будь ласка, номер єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Це перше питання. Друге питання. Ми для чого сьогодні зібралися в цьому залі? Для того, щоб сваритися? Для чого, щоб виясняти і мірятись, вибачте, деякими частинами, кого яка більша? Чи ми зібралися для того, щоб почати плідну роботу? Я не розумію, як можна ветерани зі всієї України починати сваритися. Невже не можна зараз зібратися в кулак і почати роботу? І третя ремарочка до лічильної комісії щодо сертифікації системи. На сьогоднішній момент я юрист, я промоніторила електронне рейтингове голосування. Знаєте, скільки законодавчих актів його регламентує? 48. І один із них, закон про телекомунікаційні системи, не може бути прийнятий в Верховній Раді, тому що деякі політичні сили, які я бачу, вже впливають і на це рейтингове голосування, роботу лічильної комісії, також блокують прийняття цього закону в Верховній Раді. Тому давайте будемо поза політикою. Я вас дуже прошу, давайте працювати на благо ветеранів. Давайте, щоб матері не плакали по ночам і не дзвонили мені, щоб психологічної реабілітації немає. Давайте, щоб наші хлопці не гинули на фронті. До речі, які за нас голосували з Луганської області. Це ще Кивотроїцьке, Луганське, вам про щось говорить? Дуже закликаю вас до співпраці, до взаєморозуміння і до поваги один до одного. Дякую. Дякую. Зараз всі, хто стоять, це всі запитання, відповідно, фіксуємо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоді, будь ласка, вісім людей. Все. Будете відповідати? Я не зрозуміла, справа в тому, що то було запитання. Чи ствердження, чи запитання. Я повністю підтримую, що ми повинні злагоджено працювати. Лічильна комісія вчора збиралася, сьогодні протокол я вам зачитала, про наше рішення я повідомила. Ми так само зацікавлені в тому, щоб ми так само всі зацікавлені в тому, щоб ця рада чесно, відкрито почала працювати. Дякую. Заява є чи ні? Заява, так чи ні? Вона питала, чи існує факти. Це не до лічильної комісії заява. Немає заяви. Звернення до поліції немає. Буде ближчим часом. Буде, коли ми зараз працюємо. Зараз ми Сьогодні. Ми тут зібралися на правду. Ми це для того, що 93-я окрема металізована брала. Хочу підтримати попередні виступаючі, саме в тому ракурсі, що ми тут зібралися не для того, щоб носити ваксов ветеранський рух, а саме для того, щоб він діяв об'єднано і злагоджено. І саме тому мені не зрозуміло з самого початку створення ініціативної групи, які розпорилися оголошення членами цієї ініціативної групи вже списку з 35 тих, хто мають бути обрані у цю громадську раду. Мені не зрозуміло презентація цієї групи 35 чоловік на каналі, на п'ятому каналі Петра Порошенка. Мені це також не зрозуміло. Мені не зрозуміло, яким дивним чином результати голосування збіглися із оголошеним списком ще до початку голосування. Це також дуже виникає дуже багато питань. Тепер по ходу голосування я так само проаналізував для себе, наскільки я можу проаналізувати хід голосування, я побачив, що є багато запитань. Є телефони з Росії. Яка різниця? Дайте відкрити, чи надав пан Фльос доступ до системи голосування і до даних, до відкритих даних. Він має, він може мати до цього. Відки ви знаєте, що він має. Я розумію, що ви разом ініціативні групи, ви разом працювали. Чи мала лічильна комісія доступ до системи голосування? Я хочу запитати. Я знаю, що не мала. Прошу, будь ласка, дайте відповідь. Вони запит міністерству давали? Ні. Можна я відповідати? Дуже дякую. Власне, після прес-конференції ми спілкувалися з паном Володимиром, і, власне, я задавала це запитання, що собою являє протокол. Відкритий протокол. Він мені пояснив, що відкритий протокол
буде являти собою те, що він, власне, і являв після завершення голосування, до якого мали доступ абсолютно всі, але все-таки певні цифри номерів телефонів і певні літери на емейл-адреси були зашифровані. Абсолютно відкритого ми не отримали включення комісії. Як ви можете проконтролювати? Бо у вас немає функції контролювання, ви маєте... Я перепрошую. До минулого спікера я просто уточнив, що, напевно, людина просто навіть не відкрила протокол, щоб перевірити по кодам мобільних телефонів, які якраз відкриті абсолютно в цьому протоколі. І у мене питання до представника лічильної комісії, вони ж перевіряли протокол, прокоментувати, власне, щодо телефонних номерів неукраїнських GSM-операторів. Чи є такі? Ще раз, я не зрозуміла запитання до нас, як до лічильної комісії. Ще раз, повторіть, будь ласка. Ладно, не важливо. Ну, в будь-якому випадку, кожен, хто відкриє, побачить, що ніхто, крім українських GSM-операторів, не міг отримати СМС, підтвердження, і в протоколі легко перевіряється. Тому, я, будь ласка, попрошу... Секретар лічильної комісії. Перевіряли. Секретар лічильної комісії, я перепрошую, шановні, я перепрошую, тут ворогів нема. Пан Павленко Ігор Володимирович, тут ворогів нема, є ситуація, правда ситуація, вона незвична для тих, хто зараз, хто набрав більше голосів, менше голосів і так далі. Ситуація в тому, просто з 1 березня до 5 березня зверталися до пана Фльонса, надайте, будь ласка, відкриті номери телефонів і відкриті емейли, щоб ми могли просто прозвонити і перевірити. Чим займається лічильна комісія в залі? У нас відкує не тільки за кількістю голосів, а щоб ніхто там не підіймав зайві руки чи папери і так далі. Тим самим вона займається і електронним протоколом. Ці дані просто не були надані. І питання не в тому, що лічильна комісія проти переможців електронного голосування. Лічильна комісія просто не в змозі була перевірити ту інформацію, яка була їй надана. Я перепрошую. Я попрошу тиші. Зараз прокоментую представник. Я за сьогодні це повторю, здається, три рази, я повторю четвертий. Дані належать міністерству, а не окремій громадській організації. Я відповідав це лічильній комісії, я відповідаю це зараз ще раз. Якщо вам потрібні персональні дані конкретних користувачів, вони належать міністерству. Ви в міністерство звертались? Ні. Що ви хочете? Я дав відповідь. Звертались безпосередньо до пана Фльонса. Він жодного разу не сказав, зверніться в міністерство. Жодного разу не надав жодної відповіді. Впав на мороз. Я встретиться з вами. Я ответить на вопросы вашего, и вы сказали, что не хотите с ним встречаться. И вы будете встречаться в закрытом виде. А что вы говорите, блядь? Вот я уже не могу слушать вот этот бред. Вы делаете тупой саботаж, и мы все знаем, почему вы это делаете. У меня уже конфуза развивается. Перестаньте. Отвечайте, согласна? Встречу попросили уже на время после заседания лечебной комиссии. До этого плюс Я ще раз попрошу всіх членів лічильної комісії послухати ще раз. Пані голові лічильної комісії запропоновано було з усіх технічних питань ще в суботу зустрітися, якщо є питання, задати їх. На що спочатку добре. Станом на вчора до 2 години була домовлена зустріч на 6 годину, поки я о 2 не зателефонував і не уточнив, хто буде, і тоді безпосередньо мені відповіли, що зустрічі не буде. Попередити про це представник лічильної комісії особисто не змогла, поки я особисто не зателефонував. Вкотре наголошую, щоб не перекручували, вже вкотре перебіг подій, я їх повторювати вже не буду, бо це реально, хлопці, смішно. От, про всі наші висновки ми повідомили, це зафіксовано протоколом
ще раз повторюю, всі наші висновки зафіксовані в протоколі засідання, так, закритого засідання. Та інформація, яку ми намагалися отримати від пана Володимира Пльонца, ми її не отримали. В листі вказано до 18 години 5 березня 2019 року. Ми її не отримали. Будь ласка, не перекручуйте. Скільки ми могли, ми зверталися. Натомість ми мали право на засідання і не треба робити закиди. І не треба здійснювати тиск. Власне, вчора я вам це сказала і телефоном. Дякую. Відповідно, мені ви сказали, що ви не хочете з нами зустрічатися, що питання у вас не все, добре. Зараз, секундочку. Секундочку. Я хочу уточнити лічильну комісію. Ви можете озвучити додаток один до вашого протоколу? Вам вже декілька разів відповіли. Я озвучила протокол, оскільки в мене нема підтвердження, що ці цифри відповідають голосам громадян України, які проживають на території України, абсолютно ми не вбачаємо за необхідне озвучувати цей додаток. Дякую. Відповідно, лічильна комісія не може озвучити документи, які вони ж прийняли. Будь ласка, крок назад. Так, я Оксана Краснова, у мене питання до вас. Ви в своєму виступі зазначили наступне, що міністерства були відкриті дані, повні дані цього протоколу, і на основі цих даних ви прийшли до висновки, що є наявність скиди та накрутки. Відповідно, ви сказали, що ви будете розглядати питання щодо звернення до компетентних органів. Так от, моє питання таке, як ми можемо зараз затверджувати голоси, кількість голосування і взагалі, якщо ще не розглянути питання щодо легітимності цих голосів. Тобто, я відповім, я за звітом і інформацією, яка існує в Міністерстві у справах ветеранів, до перших 35, які пройшли рейтингове голосування, немає питань щодо накрутки голосів. Там все в межах норми. Є питання до тих, хто не пройшов, насправді. Це дані офіційного звіту, яким володіє Міністерство справ ветеранів. Представник міністерства хочу звернутися до голови лічильної комісії, яка насправді вже декілька разів заявила про те, що є певні порушення. Я як представник міністерства зацікавленого органу в законному формуванні громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів прошу надати нам цю інформацію, ті звернення, які є. І ще хотіла сказати, що до міністерства, яке є насправді володарем всіх персональних даних за рейтинговим голосуванням, до сьогоднішнього дня щодо цих даних ніхто не звертався. Дякую. Пані голова не зверталася про надання персональних даних. Давайте менше крик, я вас дуже прошу. Мене звуть Оксана Андрієнко, я представляю спілку учасників ветеранів інвалідів АТО та бойових дій. Я теж приймала участь як кандидат до громадської ради. Я хочу вибачитися зараз, в першу чергу, перед тими, хто дивиться нас онлайн. Хочу вибачитися перед тими, хто зробить, думаю, правильні висновки. Хочу попросити усіх заспокоїтися, чоловіків згадати, що вони не тільки ветерани і кандидати, вони ще чоловіки. Попросити якоїсь притомності у присутніх. Я зараз піду. І я думаю, що все-таки звернуть увагу на мої слова. А основний меседж – це те, що мені особисто соромно за те, що зараз тут відбувається. Доброго дня, Тимощенко Павло, Народні збори України.
Міністерство у справах ветеранів створено завдяки усім учасникам АТО та ветеранів усіх категорій війн, катастроф на ЧАЕС. Наголошую, Міністерство України. Ветерани – це не тільки сьогоднішньої війни, але й минулих Другої світової Афгану. Державна служба у справах ветеранів війни і учасників АТО була створена 2014 року для забезпечення усіх соціальними програмами та підтримками. Керівники не раз збиралися і обговорювали, що ця служба малоефективна і не організовувала державну політику ветеранів війни. І не могла показати турботу держави і прийнятих самою державою рішень і законів соціального характеру для ветеранів. І громадські організації, і волонтери як вирішували проблеми, так і вирішують. Тому саме ветеранська спільнота, це великі громадські організації, союзи, ради, волонтерські комісії. І саме вони усі повністю України первинною ініціативою стали для створення Міністерства у справах ветеранів. Я хочу заспокоїти вас усіх. По суті? Подивіться на оце все. Подивіться. Хто дійсно наважився піти добровольцем? Хто втратив жінку? Хто втратив чоловіка, дитину? Подивіться, що ви робите! Ми всі побратими України! І ми маємо бути чесними один перед... Для що задав питання? Один перед одним до кінця! Розумієте? Ніхто нікого! Послухайте! Ні! За що інші люди загинули? За оце? За прийшли, поголосували і розійшлись. Треба людям показати. Дякую. Поважай, будь ласка, її. Так, давайте не переходимо на особисте. І, будь ласка, дотримуватись регламенту і тільки по суті питань. Не загальними фразами, а більше половини питання. Все. Доброго дня. Юрій Овсієнко, добровольчий рух ОУНР. Ми знаємо, що система давала постійний збій в голосуванні. А відповідно, велика кількість осіб не змогли проголосувати. Ми, друзі, приятелі, я підійду зараз, буквально швидко. Друзі, приятелі не могли проголосувати за мене і не проголосували. Просили мене вибачення, що вони не змогли скористатися цією системою. Мені просто викидали з цієї системи. Тому в мене є запитання, і відповідно в лічильній комісії, до провайдера, який є розробником цієї програми і який повинен був забезпечити... Перестаньте, я звучу запитання, конкретні записання. От. Хто повинен був забезпечити безперебійну роботу системи голосування? До вас, Володимир. Систему. А чи не всі були одні? Давайте одна хвилина на запитання. Так, добре. Добре? Давайте. Хто повинен був забезпечити безперебійну роботу системи голосування? Перше питання. Друге питання. Скільки неповнолітніх осіб взяли участь в голосуванні? Третє питання. Скільки негромадян України взяли участь у голосуванні? З ким заключені договори на безперебійне забезпечення СМС-повідомлення? Через те, що СМС-повідомлення не приходило, бо приходили з великим запізненням. Чому не працювала належним чином система людина-робот, так звана
Катші, здається. От. Оці всі системи, вони не працювали, не дали можливість людям проголосувати. Відповідно, не змогли... Питання. Вони надають відповідь, що не змогли, не дали комусь проголосувати. Я прошу визначити. Якщо дубляш, то так само. Я сьогодні це вже казав, повторюю ще раз. Експлуатантом системи є міністерство. Щодо експлуатації системи, слід звертатися безпосередньо до експлуатанта. Як ми сьогодні вже чули зі звіту, і це і наш, це підтверджується і нашим моніторингом, система мала окремі проблеми в голосуванні протягом 2 годин з 24. 2 години були. Що? Ну, послухайте. Те, що це було так, дуже легко перевірити. Ви можете подивитися, що в нас немає жодного пробіжку 10 хвилин, коли голоси не реєструвалися. Люди голосували безперервно. У окремих людей 2 години з 24 були проблеми. Все інше до експлуатанта. Дякую. Давайте все ж таки останнє питання. Все ж таки у нас всі вже втомилися, так? Ми запитаємо ще раз у всіх представників лічильної комісії, чи здатні вони озвучити. Якщо не здатні, установчі збори можуть обрати лічильну комісію, яка буде здатна порахувати голоси і озвучити. А установчі збори вже визначаться самостійно, правильно? Історичний клуб «Холодний ярмарок» у мене. Мене питання. Історичний клуб «Холодний ярмарок» у мене. Марк Мельник. Мене питання до голови установчих зборів. У нас є дві ситуації. Перша ситуація. Пройшло голосування, є 35 лідерів, які пройшли громадську раду. До цих 35 лідерів немає ніяких питань, якби не інформація, яка зараз з'являється, і вчора вночі з'являлася, так далі. Чи буде надана оцінка, спростування або підтвердження цієї інформації в комплексі? Зокрема, по перших 20 хвилин голосування кожної години, коли приймаються голоси, по зверненням, які написала моя громадська організація, підтримали інші, і було написано ще кілька звернень аналогічних з питаннями. Чи буде надана оцінка, спростування або підтвердження цієї інформації, і чи буде в установчих зборах перерва для вивчення цих питань, підтвердження або спростування даних? Ну, я думаю, безпосередньо в протоколі установчих зборів зафіксовані питання, які виникали. Перше, наскільки, ну, я знаю, що звіт про всі технічні питання був переданий вже безпосередньо міністерству, і частина відповідей на питання, які озвучувались і сумнівались, якраз була в тому числі озвучена. Власне, я думаю, міністерство зацікавлено абсолютно відповісти на всі питання і опублікувати ту частину, яка відповість на всі питання щодо звіту. Я можу дати прокоментувати міністерство, і ми сказали, що це було останнє питання. Зараз я попрошу представника лічильної комісії все ж таки сюди піднісіть. Давайте сконцентруємося, скільки людей, давайте 5 людей, 6 людей виступаємо і рухаємося далі. У мене пропозиція. У мене протокол дублює кожне питання попереднє. Чесно, люди. Сформовується, давайте, піднімайте руки, хто давно, хто дуже хоче щось нове запитати, а не те саме питаємо, відповідаємо. Підніміть руки, в кого інше питання від того, що вже лунало. Ви чули попередні питання? Кого відрізати? Все, будь ласка, останній мужчина, як вас звати? Вас, підійду до вас, як вас звати? Володимир, лишаємося, ми дублюємо все попереднє. Дякую, будь ласка, присядьте. Будь ласка, не дублюємо. У мене протокол про одне й те саме. Дякую. По регламенту 30 секунд запитання. Якщо питання повторюється, питання закінчується. Вітаю, мене звати Станіслав Чеснов, 80-й номер, групи ветеранів Криму. Тут вже мало хто задавати якісь питання, почався. Я задаю питання до пана Володимира персонально. Вчора з'явилася інформація, що були використані спеціальні сервіси для накрутки СМС. Я не полінувався спеціально в першій годині ночі, хотів бачити цю інформацію.
забив в угол реально ці сервіси, звернувся до них, і вже на 2 годину ночі в мене вже було 3 пропозиції. Я написав, що мені треба накрути 2000 голосів, і до мене звернулося троє людей. З ціною від 10 центів до 10 російських рублів за 2000. Причому вони гарантували, що буде там повністю все різні імейли, різні IP і так далі. Так от, в мене питання конкретно. Якщо б я звернувся до цих сервісів, чи, наприклад, якщо б я купив 1000 сім-карт і сам би проголосував з різних емейлів, яким чином ваша система могла б забезпечити захист від цього? Існує цей захист чи не існує? Не перебувайте, народ! Ну давайте будемо коректні, ну чесно! Так чи ні просто? Головний захист від цього є відкритий протокол. Він наданий? Існує чи не існує? Я ж, існує. Цей захист називається внутрішні обмеження системи технічні, які там зроблені. Я ж вам зараз не буду код перевідати. І відкритий протокол, з яким ви можете переконатися. Захист є чи немає? Так. Захист від того, щоб в мене було 1000 сіл. Скільки в тебе буде? Добре, скільки в тебе буде IP-адрес? 1000 різних IP-адрес буде. Якось скільки часу тобі треба, щоб... Ти промисловий провайдер? Тисячі є спеціальні сервіси, які це роблять за гроші. Що заважає сервісам це зробити? Наскільки я знаю, Володимир передав всі технічні аналіз. І міністерство вже буде вирішувати безпосередньо щодо передачі даних. Короче, такого конкретного питання. Я Доброго дня, я Іван Дмитро. Національна спілка ветеранів учасників бойових дій за ЗСУ. Я за фахом юрист, хочу додати залу питання. Я хочу побажати успіхів тим, кому було надано шанс, і він був обраний в Раду. Це непроста праця і таке інше. По-друге, сьогодні ми ще в зібранні знаходимося, станом на сьогодні. І зібрання приймає рішення. Хлопці та дівчата, скажіть, будь ласка, от такій юридичній чистоті ми можемо будь-за що зараз проголосувати, вирішити питання, недовіру комісії, переголосування і таке інше. Послухайте, наше міністерство, це потрібно? Працювати треба. Я розумію, але починати потрібно чесно і прозоро. Я кажу про те, що я буду голосувати за склад, який обраний на сьогодні. Але питання.